Це приміщення початкової школи-ліцею номер 1 на вулиці Шевченка у Збаражі. Зараз діти тут не навчаються. Їх перевели до приміщення старшої школи. Займаються не щодня, бо не вистачає класів і укриття не розраховане на таку кількість дітей, розповідає мама двох школярів Юлія Дудрак. Ми ходимо на навчання через день, то й через два. Одна частина наших дітей, першачки, пішли в школу, третій клас сидить вдома. Чому наші діти не можуть відвідувати школу кожен день? У нас не було до цього бомбосховища. Батьки своїми власними силами, часом робили бомбосховище, чистили його, вичищали, для того, щоб дітки могли відвідувати школу. Сьогодні батьки зібралися, щоб обговорити проблему з директоркою навчального закладу Оксаною Богатюк. У приміщенні початкової школи не навчаються більше року, розповідає жінка. В даному корпусі навчалося 320 дітей. 21 червня 2021 року прийшли ДНЧС з перевіркою, написали нам акт, відповідно, визначили недоліки в 13 пунктів. Після акту зробили припис. Основні недоліки – немає пожежної сигналізації і сигналізації оповіщення. Хоча приміщення ліцею закрили для відвідування, тут продовжує діяти спортивна секція, каже мама двох школярів Тетяна Смакула. Це одне і те саме приміщення – школа і спортзал. Це в спортзалі діти можуть займатися, так займатися спортом, а наші діти не можуть вчитися по техніці безпеки, тому що нам не дозволяють. Наша влада зацікавлена в тому, щоб нічого не зробити, і вже цілий рік вони мали час усунути всі недоліки, так? А вони нічого не зробили. Ми хочемо, щоб наші діти навчалися далі в школі, тому що це ненормально, щоб вони ходили через день до школи. Поки приміщення приводять у відповідність до вимог Державної служби з надзвичайних ситуацій, дітей перевели на навчання в корпус до старшокласників на вулиці Родини Білинських, розповідає Оксана Богатюк. Оце наш центральний вхід у приміщення Збаразького ліцею. Двері відкривалися сюди, у приміщення. Потрібно було оці двері, яким 125 років, перекинути, щоб вони відкривалися в сторону евакуації дітей. Працівники це зробили ліцею. Тут були дерев'яні горючі панелі, які також були небезпечними. Панелі зняли. Оцей зал, де харчуються дітки, тут була вимога МЧС зробити евакуаційний вихід на випадок пожежі. Ось тут є двері. Також на вимогу надзвичайників у підвальному приміщенні початкової школи облаштували укриття. Виконали 11 з 13 вимог, зазначених в акті обстеження служби з надзвичайних ситуацій, каже Оксана Богатюк. Все, що в силах було педагогічного колективу і працівників ліцею, ми усунули. Крім пожежної сигналізації і системи оповіщення. Ми не маємо на це грошей. МЧСники були 21 червня. Уже 26 червня 2021 року я звернулася до засновника про виділення коштів. По сьогодні засновник коштів не виділив, відповіді нам не дав. Таких звернень щодо виділення коштів на влаштування пожежної сигналізації у приміщенні початкової школи написали близько 10, каже Оксана Богатюк. За коментарем ми звернулися до Збаразької міської ради, яка є засновником школи-ліцею номер 1. Ситуацію нам прокоментувала виконувачка обов'язків начальника управління освіти Тетяна Панасюк. Збаразькою міською радою для закладу освіти Збаразький ліцей номер 1 на 2023 рік виділено кошти у сумі 713 100 гривень. З них, згідно проектно-кошторисної документації, 387 257 гривень – це кошти, виділені на виконання робіт із влаштування пожежної сигналізації. Оскільки ця сума перевищує встановлені законом суми для укладання прямого договору, відповідно, була оголошена тендерна процедура. На запитання, чи зможуть школярі навчатися тут очно з початку навчального року, Тетяна Панасюк відповіла. Сьогодні ми визначили переможцем певне підприємство. 5 днів
можуть з дня оголошення, з дня визначення переможця, можуть тривати процедури оскарження цих дій, які ми вчинили. І тоді десь орієнтовно на 22-23 травня ми очікуємо договір із підприємцем, який визначений переможцем для проведення цих робіт. Поки тривають тендерні процедури, учні перших-четвертих класів продовжують навчатися у приміщенні старшої школи. Навчається там і донька Оксани Садової. У першому класі моя дитина, дівчинка, їй 7 років. Подивіться, будь ласка, як дитина сидить за партою. Парта висока, крісло також. Ноги в дітей мають бути на опорі. В нас тут більше 10 сантиметрів від опори. Тут зовсім не пристосовано нічого для навчання дитини початкової школи. Тут для старших учнів корпус, він так і готувався для старших учнів, а нам абсолютно це не підходить. Мені за такою партою не сидіти незручно. Любов Гадомська, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопільщина.